Смертельна дорожньо-транспортна пригода сталася у четвер на трасі Одеса-Рені. В районі селища Миколаївка Новоросійська Сарацького району зіткнулися рейсовий автобус «Кілія-Одеса» та легковий авто «БМВ». У результаті аварії загинула жінка та постраждало 13 людей. Попередньо винуватцем ДТП є водій легкового авто на євро-номерах. За словами голови кілійського ОТГ Павла Бойченко, водій легковика, здійснюючи обгін, вийшов на зустрічну смугу руху та зіткнувся з автобусом. 9 человек, четверо тяжелых, одна женщина, по тому, что сказали доктора, скончалась, пульс не прощупывается в нее. Это случилось в районе населенного пункта Николаевска.